закінчується. Життя семирічних двійнят Богдана і Ангеліни – суцільний біль і боротьба. Обов'язково кожен день мені треба робити ці вправи кожен день, тому що якщо я що і вдома нічого робити, воно тут просто-напросто його жимає, і дитина просто він не зможе навіть ножку розігнути. Малі народилися недоношені, з вагою близько кілограма кожний. Однак вижили. Далі лікарі поставили невтішний діагноз – дитячий церебральний параліч. Утім, вироком для них він не став. Нескінченні лікарні, реабілітаційні центри, вправи, масажі, операції. І через 7 довгих кроків Ангеліна навчилася ходити. Ну, тримайся від ножки. Ось так. І вона біжить. Дівчинка весела, товариська, має багато друзів і залюбки читає вірші. Що сніжок на торжок, продавати кружок. Кіт купив того кожуха, надів по самі вуха. А от у Богдана справи гірші. Хлопчик не сидить, не ходить і не вміє говорити. Утім, опановує комп'ютер і як сестричка веселий і товариський. А ще з усіх сил намагається звестися на ноги. Якщо я не тримаю, от ножка піде за ножку. Вона от іде перебльот. Спеціалісти в цьому постараються. Я ж кажу, що це прям ноги напрягаються і все, і дитина може прям не пускає. Мати виховує двійнят самотужки, бо через важку хворобу дітей родина розпалася. Чоловік платить нам місяць 395 гривень на двох діток. Я отримую на них пенсію на двох діток, да, і по уходу, і на це й живе. Це близько 4000 гривень. Грошей ледь вистачає на курси масажів. Допомогти малим можуть трускавецькі реабілітологи, однак вартість лікування для родини просто захмарна. Якщо говорити за Козявкіна, це теж лікувальний центр, він в Трускавцях знаходиться. І щоб перебувала дитина там курс, це 2 тижні, це нам треба до 18-19 тисяч гривень, це 2 тижні. Сама операція, от ми робили по ізольбату, сама операція – 1100 доларів. Ми от один раз зробили. І все, нам треба було через 3 місяці, просто-напросто ми не їхали і не робили, тому що не було коштів. Лікування категорично не можна зупиняти, бо усі досягнення дітей зійдуть на нівець, журиться мати. Окрім лікування, гроші потрібні і на логопедів. Діагноз ДЦП, от може йти прогрес, ти з ним, з дитиною працюєш, але може такий прийти час, що може бути погіршення. Багато є таке, що дитина спочатку ходить, я цього боюся, потім... Дай Бог, щоб такого не було, тому що я з ними займаюся, я, звісно, не спеціаліст, але то, що мама може своїми руками зробити, я все то стараюсь зробити. Тому що діти для мене – це все, і саме головне, щоб вони були здорові по можливості. Якщо зараз зайнятися з дітьми, як зараз дітей візьмуть спеціалісти в руки, якщо зараз буде допомога, вони стануть повноцінними дітьми, вони зможуть, тому що я не вічна, вони зможуть навчатися, вони зможуть в будущому мати професію, вони зможуть жити. Подарувати малим близнятам здоров'я може кожен охочий. Варто лише перерахувати гроші на банківський рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Якщо кожен з нас поділиться лише гривнею, малюки матимуть шанс стати повноцінними громадянами українського суспільства. Я дуже хочу бути здоровою і щоб Богданчик був здоровий.